Хмельничанин Андрій Славський разом із донькою бере участь у велопробігу центральними вулицями Хмельницького. Сьогоднішній велопробіг приурочений до пам'яті загиблого героя, і ще плюс є можливість задонатити гроші на дрони. Ми завжди підтримуємо такі ініціативи. Благодійний велопробіг центральними вулицями Хмельницького до Дня Героїв присвячений пам'яті велоактивіста Віталія Поліщука, який загинув 9 травня минулого року, розповідає його вдова та співорганізаторка заходу Анастасія Ярова. На сьогоднішній заході ми хочемо зібрати кошти на дрони камікадзе, які будуть допомагати нашим захисникам, нашим збройним силам нищити ворога на сході і на півдні України. Ми долучаємося до ініціативи благодійного фонду «Волонтери Поділля», так, які хочуть зібрати кошти на 1000 дронів. Я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні зібрали хоча б на один дрон. Це також буде вагома сума коштів для допомоги нашим захисникам. За словами учасника велопробігу Юрія Мусевича, він понад 10 років товаришував із Віталієм Поліщуком, який працював над розробкою велоінфраструктури Хмельницького. Всі, хто ми зібралися тут, більшість от, велоклуб Поділля, велосипедісти, ми його всі знаємо. Людина загинула, він ще міг багато зробити корисного для держави, для Хмельницького, для розвитку велоруху, але війна забирає найкраще. Пам'ятаємо його. Реєстрація учасників велопробігу не проводилась, тому їхню кількість не підраховували, каже Анастасія Ярова. Реєстрація – це донат у скриньку або донат на електронний рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля». Фотограф Василь Шапела бере участь у велопробігу, щоб підтримати благодійний збір. Дуже багато їжджу на велосипеді, але вперше беру участь у подібному забігу. Багато раз бачив, але ніколи не виходило приїхати. Трирічний Лука каже, що теж вирішив спробувати власні сили на велопробігу. Буду їхати з велосипедистами, я хочу всіх перемагати. За словами представника скаутської організації «Пласт» Андрія Колесника, у межах велопробігу вони провели майстер-класи, участь в яких взяли кілька десятків дітей. Для дітей і всіх бажаючих за донат зробити собі якийсь пам'ятний сувенір з цього велопробігу, чи браслет, чи розмалювати, в нас тут є гільзи. 9-річний Влад Потоцький майструє браслет. Щоб зібрати кошти на дрони камікадзе для ЗСУ, щоб мій папа повернувся скоріше і війна закінчилась скоріше, і щоб був мир. Мій батько на війні. Я хотів дуже сильно, щоб він до мене повернувся. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.